Люблю зрілих жінок. Та не жени, чувак. Не стійте біля мого магазину. Та пішов ти. Серйозно? Я пішов. Не лізь у мою кімнату, Стіві. Сьогодні в мене хріново виходить. Як на мене, кльово. Я Робин. Стіві. Автор сценарію та режисер Джона Гілл. Гей, гей, вам сюди не можна, вимітайтеся. Нігера з дурнуватим значком, ходи сюди. Не кажи слово нігер, вилупку схожий на Шеріл Кроу. Круто. Ніколи не був у машині без чиїхось батьків. Ти такий милий. І ще не в тому віці, коли хлопці стають козлами. Ау! Ой, бляха, вибач! Якого хріна? О, блін! Думаєш, ти такий крутий? З друзяками з підворіття. Усе в нормі? Корчиш із себе хулігана? Ти просто щеня. Часто нам здається, що нам живеться гірше за всіх. Але, зазирнувши в чиюсь шафу, ти не проміняв би своє лайно на чуже. Ходімо! Ось чому ми катаємося на шматку дерева. Як це впливає на нас. Гей, Атас! Лягаві! Стіві! Що ти в біса робиш? Я не терпітиму це лайно! Стіві просто ненормальний. Середина 90-х. Скоро. Озвучено групою UA Max.